Осінній призов 2014 року став останнім для України. Наша армія перейшла на контрактну основу. Зараз, з огляду подій на Донбасі, очевидно, що така система формування війська себе не виправдовує. На початку бойових дій на Сході країну фактично нікому було захищати. Нині призов поновили. Ну, а ми спробували на прикладі інших країн розібратися, яка система формування війська дієвіша. Андрій Гетьман вивчав світовий досвід. Призов у Європі до падіння залізної завіси був обов'язковим. Старий світ остерігався непередбаченого Кремля і, можливо, і танкової, а потім й ядерної атаки. Тож всіх чоловіків призивали і готували до можливих бойових дій. У 90-ті в Європі почали переходити на контрактну армію. Саме таку схему до того успішно випробували США та Великобританія, які не мали з Радянським Союзом кордону по суходолу. Замість того, щоб навчати мільйони людей базовим військовим навичкам, більшість європейських країн перейшли до створення повністю професійної армії. Однак її утримання дуже дороге. Тож лише найбагатші країни мають професійне військо, що здатне самотужки захистити від нападу. Це США, Великобританія, Німеччина та Франція. Інші держави, зокрема Східної Європи, утримують стільки солдатів профі, скільки дозволяє їхній бюджет. Однак їхня малочисельна армія не проблема, адже мають козир – членство у НАТО, яке обіцяє захист всім своїм членам. Наші сусіди і румуни, і угорці, і поляки, і болгари, вони утримують контрактну армію, але значно менших розмірів. У разі агресії даній країні буде надана військова допомога. Тобто в них немає потреби утримувати велику за чисельністю контрактну армію. Водночас нейтральні країни змушені покладатися лише на себе. Однак у мирний час утримувати велику армію не потрібно. Тож після військової підготовки чоловіки переходять у резерв. Наприклад, у Швейцарії в армії 3600 професіоналів. Але у разі нападу кожний будинок перетворюється на фортецю. Чоловіки мають удома зброю. За першу добу мобілізують 650 тисяч вояків, наступного дня – 1,5 мільйона. В Австрії додому зброї не дають, однак призов залишається і там. 2013-му на референдумі скасувати його відмовилося населення. Себастьян каже, австрійці підтримують призов, бо оборонятися треба. А під час надзвичайних подій і військові, і резервісти часто допомагають боротися з повенями та пожежами. Австрійці кажуть, що система працює добре і ефективно. Після призову спочатку вчать базових навичок – володіння зброєю. А потім я став навідником у танку. Казарм розташовують біля твого міста, тож на вихідні після певного періоду служби можна піти додому. У Фінляндії теж постійна армія з 8 тисяч людей. Це офіцери і висококваліфіковані фахівці, наприклад, пілоти. Водночас резервістів час від часу викликають на навчання і намагаються так підвищити кваліфікацію, щоб вона знадобилася у мирному житті. Ми даємо резервістам гарні професійні знання, і їм це подобається. Багато чоловіків служили, вони розуміють, що таке армія. Ми відчуваємо їхню підтримку. У нас дві великі сусідки – Росія і Швеція. І ми зараз маємо право розмовляти фінською мовою і не використовуємо російську чи шведську з примусу. Туреччина, хоча і є членом НАТО, зобов'язує усіх чоловіків служити в армії, яку називають «другою в НАТО» після США. У її складі 720 тисяч вояків. Водночас цілком законно можна не служити рік. Штраф – 8 тисяч євро. Однак 3 тижні все одно треба пробути в казармах. Ертан живе у Швеції, однак відслужив і каже, що його друзі так само були призвані. Турецька армія не забуде вас, де б ви не були, але навіть за кордоном дуже рідко хтось тікає, тож 90% не відкуповуються. Ізраїль, який оточений десятками мільйонів людей, котрі не сприймають сам факт існування цієї держави, щомиті готовий до оборони. Там призов до армії не просто обов'язок, адже служать без винятку і чоловіки, і жінки. Армія – дуже важливий період життя для кожного ізраїльтянина. Якщо ізраїльський хлопець і ізраїльська дівчина йдуть на побачення, то спершу вони говоритимуть про те, хто де служив. Кожна країна вибирає найприйнятнішу схему своєї армії. Однак найважливіші чинники обороноздатності – не лише патріотичний дух самих громадян, а й гідна фінансова і технічна підтримка війська. Андрій Гетьман, Галина Каплан, Олексій Супільняк, Факти СІТВ.